Video pasukan elit Ukraina, The Nationalist Battalion of Donbas, Batalion Nasionalis Donbas meletakkan senjata dan menyerah beredar di media sosial, Sabtu tanggal 28 Mei. Dalam rekaman, mereka tak takut meski dicap pengkhianat oleh rezim Kiev pimpinan Presiden Volodymyr Zelensky. Peleton ini salah satu unit khusus Ukraina yang legendaris di Donbas. Alasan menyerah seperti para pendahulunya yang berpikir rasional. Kami dikirim ke garis depan dengan senapan mesin melawan tank, mortir, dan rudal. Bahkan tidak ada alat komunikasi. Sementara Rusia memakai thermal imager, yang terluka tidak dievakuasi, orang-orang terluka di parit selama 3 hari tanpa bantuan medis. Kiev belum menanggapi beredarnya video pasukan elitnya ini. Ми бійці ЗСУ 46-го батальйону, 3-й взвод. Хочемо довести до відому вас, що нас усіх відправили сюди на ноль, під Покровськ. Ось таку зброю протитанки мінометів і гранатометів. Під Волновах і градів. Не мали ми ніякої ні геолокації, не знали куди, на що ми йдемо. Боєприпасів у нас не було нічого, крім патронів по 6-8 рожків максимум на чоловіка. Командири нам не довели до відому, куди ми йдемо, що ми йдемо. Коли ми почали нас оточувати, ми прорвалися з боєм назад. І тепер нам хочуть всім приписати дезертирство Збройних сил. Ну ми всі готові воювати, боронити нашу неньку Україну. Заради того, що, але якщо з умовами, коли ми будемо обезпечені, тому що проти танків, гранатометів, мінометів, ми зброєю цією нічого не можемо робити. Нас бомбили всім, навіть фосфорними бомбами бомбили. І ми всі вижили і зберегли оці наші всі життя. Ті, що оставки. 3-я рота. Хлопці, доповняйте, хто може додати щось. У нас є 200, багато 300-х. Одного 300-го сьогодні, блядь, з осколком в спині, блядь, 3 дня він пролежав в окопі. Його, нахуй, навіть не хотіли медики обдивитися нормально. Ми знайшли, блядь, машину, нахуй, яка завезла його, блядь, в госпіталь. І тепер нам хочуть приписати за це дезертирство, що ми спасли, вивели. Щоб ми там лишилися ще на 3-5 хвилин, ми б всі були 200-ті. А 200-х не забрали? 200-х там, я не знаю, евакуації немає абсолютно ніякої. У нас не було ні тепловізорів, ні рацій, ні прибору нічного видіння, ні біноклів, комунікації абсолютно ніякої. Коли ми почали спробу відходу, ми не могли дозвонитися, ні зв'язі мобільної взагалі ніякої не було. Рації, ми дозвонитися ні до кого, ні до одного позвонення не відповідав. Ми не знали, що робити, ми рахували, що ми правильно зробили, що ми зберегли стільки життів. Тому що ми ще можемо москалям по зубам дати цим колективам. Но тільки, якщо буде у нас озброєння і не будуть нас пускати, під гради, танки, бронетранспортери, усе з одним автоматом, без всякої амуніції. Хоч би була якась повітряна підтримка. Просто з повітря або артилерія. Просто на артиллерия, чтобы была. Просто были слепые котята. Сліпі і німі. За підготовку. Слава Україні! Ми всі Героям слава! Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.